Иначе место опускается туман. Мы разбегаем ось с радаром по кущам. А ти ремніни заскібай і фарами, ти не морай, тебе зупине наша служба, так і знай. А! Ми помашаємо вам і жезла, і гостя, та! По нашим правилам і гра. Єс! Не хочемо НАТО і ЄС, патрульна служба ДПС. Хлопаємо добре, бо в мене пам'ять добра. Вісім гігабайт. Добрий день, ми група ДПС, дорожня постова служба дорожньої автоінспекції України. Ти хотів сказати державної автоінспекції України? Ми не даремно викинули з абревіатури ДАІ слово «державна», бо наші штрафи до держави не доходять. А на дорозі, як на війні, на зустріч їде Жигулі. Я зупинив, прийшов мій час. А може ми, а може нас. Ой, ой-ой-ой. Комбат, батяня, комбат. На трюк твій куплялися ми разів п'ять. Летять знов погани, і ми без заплат. Нам чистку устроїв комбат, йо, комбат, комбат. Батяня, комбат. Ми більше не будем тебе зупинять. Чи то Мерседес, чи то самокат. Життя не дає нам комбат, йо, комбат. Житель Туманного Альбіону купив автомобіль на сонячних батареях. Тепер він і в прямому, і в переносному значенні шукає місце під сонцем. А у нас пісня про Туманний Альбіон. Тобто? Тобто про Львів. У нас у Львові підготовка знов пішла. Це до приїзду комісара з УЄФА. Там за туманами, підсвічену фарами, бачу на стрийський новесенький асфальт. Там за туманами, підсвічену фарами, зремонтували Любінську. Ура! Жде Лівандовка, Городоцька, центр жде, щоб латінній кровись також по них пройде. Кожен львів'янин жде Євро 12D, коли зремонтують Сихів і Рясне. Треба мільйонів сім доларів чи єврів на вулицю Шевченка чи Новий Львів. Група ДПС вітає вас з відкриттям Городоцької.
Знаєте, в Росії співак Расторгуєв. Ми не торгуємося. Пісня про чорну смугу в житті. Зранку в домі моїй тишина, зіпсував настрій кум старшина, і дружина від мене пішла, ще й останню заначку знайшла. І в кишені моїй ні гроша, знову чорна в житті полоса. Дістаю із-за пазухи я, головне, що єсть ти у мене. А я там, де смородина росте, де мене ніхто не бачить, де бузок цвіте. А я там, де є ти, я без тебе ніня, головне, що єсть ти у мене. Дякуємо, з вами була група ДПС. Служу хабарникам України. Ти хотів сказати, служу народу України. Як хотів, так і сказав.